Камо Грядеши – православний табір, який працює кожного літа та куди з задоволенням приїздять відпочивати діти з усього Закарпаття, цього літа із України. Назва табору – Камо Грядеши. Це слов'янське слово, перевести на українську мову – це «куди йдеш». Наше завдання – привести дітей до Бога, показати, по крайній мірі, напрямок, де є Господь, що робити. Головне завдання нашого табору – це духовне наповнення. Крім духовного, є ще і світські такі заходи. Дітям такий відпочинок до смаку, бо кожен знаходить розваги для себе. Ми зранку встаємо, зарядку робимо, і після зарядки йдемо у церкву, а після церкви йдемо їсти. Мені тут дуже гарно подобається, бо ми тут купаємося в басейні. Відпочиваємо, граємося. Є в таборі і своя валюта. Її назва – грядешики. Гроші є різного номіналу. Грядешики бувають різного кольору. Наприклад, купюра одного – жовта, три – синя, п'ять – зелена і 10 – червона. Там ще є 15 і 25. 25 фіолетового, а 15 світло-жовтого. Більшість заробляли за те, що грали в футбол і зайняли перше місце. За добрі справи, за те, що, наприклад, допомагав, читав молитви в храмі. Ну, і багато чого іншого. За ці гроші діти можуть скупитися в місцевому магазині та в останній день зміни придбати щось на ярмарці. Назбирати за час перебування в таборі бажано не менше 100 грядешиків. На даний момент я назбирав 64 грядешика. Ну, треба старатися ще 2 дні і ще можна збирати більше. Для тих дітей, які займаються в секціях, в таборі є можливість тримати себе в формі. Проводить тренування тут отець Василій. Ми бачимо, чим далі, тим більше, що дуже важко дітей залучити до спільної ігри, до спільних розваг. Діти бувають замкнуті самі в собі, вони інколи живуть ще віртуальним життям. Тому не гнушаємося ми і фізичного виховання. Діти бувають з різних сімей, які займаються в різних спортивних клубах. І на самом ділі, якщо подивитися, що ми хочемо, ні в якому разі людина не повинна обіжати і любити когось. Але чітко закликає нас і Святе Письмо, і наша совість захищати інколи слабших. Або просто бути захисниками своєї вітчизни. Цього дня у таборі з нетерпінням чекали на візит митрополита Феодора. А от бачу, ви плакати тримаєте. Давайте я подивлюся, покажи. Камо Грядеши. А хто там за священник намальований? Як звати його? Отець Марк. Отець Марк? Покажи. Зустріч проходила у формі діалогу. Діти задавали свої питання, а владика цікавився духовними знаннями малечі. Від такого спілкування усі були у захваті. Діти тут постигають саме головне, що треба в душі, що треба в їхньому житті, це є духовний зріст, духовна молитва, євангельські істини. І тому, як вже традиційно, завжди або раз, або якщо виходить декілька разів приїжджаю в цей табір, ну, ви бачили ці емоції тих дітей, наскільки радісно було мені ностальгійно згадати то беззаботне, красиве, гарне дитинство, яке кожен з нас мав колись давно, вже багато років назад. Я перший раз бачу владику. Красивий. Більше половини дітей вперше відвідали табір Камо Грядеши. Серед них і маленька Анна, яка приїхала на відпочинок з Київської області. Дівчинка – донька відомого співочого священника, переможця проекту «Голос країни» Олександра Клименка. Дівчинка каже, так само, як тато, дуже любить співати. Про те, що вона донька Олександра Клименка, діти в таборі дізнались не відразу. Тут перший раз, десь 7-й день вже, ось так, післязавтра вже їдемо. Мені тут подобається, навіть діти ходили із масками собаків всіх. Тут дуже цікаво і мені тут дуже подобається. Наступного року, обіцяють священники, табір знову відкриє свої двері для дітлахів з різних куточків Закарпаття та України.